Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Шапаренко може перебратися в серію А. Андрій Лунін не хоче підписувати нову угоду з Реалом і планує залишити клуб вільним агентом. Трансфермаркет відправив гравця Шахтаря в російський клуб. Олександр Філіпов. У Дніпро один борги за 5 місяців. Гроші ніхто не поверне. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко потрапив на радари Фіорентини, повідомляє laviola.it. Після оренди у Мілана Ясіна Адлі фіалки продовжують пошук підсилення в лінію півзахисту і пильно стежить за 25-річним українцем. Нагадуємо, контракт Шапаренко з «Динамо» чинний до 30 вересня 2025 року. Трансфермаркет оцінює його у 9 мільйонів євро. Хоча раніше президент «Динамо» Ігор Суркіс оцінює 25-річного півзахисника у 300 мільйонів. Фіорентина минулого сезону фінішувала в серії А на 8-й сходинці. Команда двічі поспіль виходила в фінал Ліги конференцій. У сезоні 22-23 команда вирішальному матчі поступилася англійському Вестхему 1-2, а в торішньому розіграші грецькому Олімпіакосу 0-1. Ми оголошуємо розіграш, призом якого буде 200 гривень. Умова буде лише одна – бути підписаним на телеграм-канал «Перший Тайм». Посилання буде в описі. Приз можна буде використати за вашим бажанням – поповнити картку чи рахунок. Розіграш відбудеться 31 серпня в телеграм-каналі. Бажаємо усім успіху! Український воротар «Реал» Андрій Лунін, скоріш за все, залишить мадридський клуб. Як інформує видання AS, Лунін не планує підписувати нову угоду, яку йому запропонував «Реал», адже розглядає варіанти з відходом з клубу вільним агентом наступного літа, коли завершиться його чинний договір з «Галактикос». Таким чином, вже взимку Лунін може підписати попередню угоду з будь-яким іншим клубом, щоб безоплатно приєднатися до нього влітку 25-го року. Нагадуємо, в минулому сезоні Лунін відіграв за «Реал» у 31 матчі, став одним з головних героїв мадридського клубу. У середу 28 серпня 2024 року одеський чорноморець офіційно оголосив про підписання українського півзахисника донецького «Шахтаря» Кирила Сігєєва. Відомий футбольний портал «Трансфермаркет» оновив свою базу, змінивши клуб 20-річного футболіста. Єдина проблема – замість одеського чорноморця в профілі гравця вказаний новоросійський чорноморець, що грає в другій лізі Російської Федерації. Раніше схожий курйоз стався з Луганською «Зареєю» та офіційним твіттер-аккаунтом УЄФА. Тоді організація переплутала логотип українського клубу з емблемою московського ЦСКА. Форвард Олександрії Олександр Філіпов, який влітку залишив Дніпро-1, упевнений, що колишній клуб уже не поверне йому гроші, які винен за 5 місяців. Звичайно, є борги, але я розумію, не перший день у футболі, і вже було в мене таке, що ніхто мені нічого не поверне. Борг за 5 місяців, але з ким спілкуватися? Нікого не залишилося, немає президента, немає керівництва, сказав Філіпов. Дніпро-1 за підсумками минулого сезону знявся з чемпіонату України через фінансові проблеми. Київське «Динамо» долучилося до проєкту УПЛ ТВ. Про це інформує прес-служба УПЛ. Повідомляється, що відтепер усі матчі української прем'єр-ліги будуть транслюватися на УПЛ ТВ. Українська прем'єр-ліга з радістю інформує вболівальників та футбольну громадськість, що разом з «Динамо» та «Зареєю» нам вдалося зробити ще два кроки до об'єднання усіх клубів УПЛ в рамках єдиного телепулу. Відтепер абсолютно всі матчі чемпіонату України будуть транслюватися на УПЛ ТВ. Тим самим усі клуби УПЛ підтвердили, що дивляться в майбутнє разом з УПЛ ТВ. Чудова платформа для розвитку і популяризації УПЛ, на якій завдяки об'єднанню зусиль для всіх учасників відкриваються нові можливості для інновацій, спрямованих на підвищення рівня професіоналізму, створення комфортних умов для залучення спонсорів та партнерів, покращення інфраструктури та прогресу чемпіонату України, говорить в офіційному повідомленні. Нещодавно коло струсанув конфлікт, пов'язаний з новачком команди Ігорем Харатіним. Екс-хавбек збірної України висловив невдоволення методами роботи нинішнього наставника команди Олександра Поздєєва. Клуб не знайшов нічого кращого, як відсторонити гравця від тренувань з основою і готується розірвати контракт.
За інформацією Ігоря Бурбаса, не лише у Харатіна виникли претензії щодо ситуації в клубі. Президент «Колос» Андрій Засуха пригрозив команді фінансовими санкціями. Власника команди не задовольняє гра команди, тому він може ввести фінансові санкції, зокрема повністю скасувати премії. Також санкції можуть зачепити зарплати футболістів. Якщо «Колос» програє двічі за місяць, то місячні виплати будуть зменшені на 50%. Цікаво, що свого часу Засуха виплачував гравцям премії навіть за поразки. У травні президент, аби мотивувати команду на завершальні матчі сезону, видав футболістам 1 мільйон гривень премії за фіаско з грею. Нідерландський півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк знову залишить київський клуб, повідомляв журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, невдовзі буде оголошено, що нідерландець відправиться в оренду на сезон до команди, з якої у 22-му році вперше приїхав до України – данського Віборга. Нагадуємо, минулий сезон Лонвейк провів в нідерландській «Фортуні», а до цього від'їжджав до бельгійського «Андерлехта». 16-річний український голкіпер Федір Ткаченко підписав професійний контракт з іспанським «Бетісом», повідомляє агентство, яке співпрацює з гравцем. Угода сторін розрахована на 3 роки. За даними ЗМІ, Федір виступатиме за юнацьку команду «Бетіса Ю-19» і таким чином отримає шанс зіграти в престижному європейському турнірі юнацькій лізі УЄФА. Нагадуємо, що починав свою кар'єру в СК МДС «Спортивний клуб міста Дніпра» і футбольній академії «Мункач», після чого перебрався до угорської «Кішварди». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.